Ужгородська центральна міська клінічна лікарня змінюється на очах. Приміщення приймального відділення тут перепрофільовують на підрозділ екстреної медичної допомоги. Його створення – одна з умов для функціонування опорної лікарні. Новий медичний заклад обслуговуватиме не лише мешканців Ужгорода, але й кількох прилеглих до обласного центру районів. Ужгородська міська клінічна лікарня буде опорним медичним закладом для Ужгорода, Ужгородського району, Перечинського району і Великоберезянського району. Є державна програма щодо наповнення сучасним медичним обладнанням приймальних відділень. І для того, щоб надавати якісну медичну допомогу, щоб вчасно покласти правильний діагноз хворому, ці приймальні відділення будуть наповнені сучасним медичним обладнанням. Це комп'ютерний томограф, це ангіограф, це сучасний рентген-апарат. У будівлі вже перепланували приміщення. Будівельники утеплили фасад, змонтували нові системи вентиляції та кондиціонування. Повністю замінили електрику, водопровідну та каналізаційну мережі. Наразі тривають внутрішні оздоблювальні роботи. Працюють без вихідних. Внутрі це практично повністю міняється перестінки, міняється, готовляться нові приміщення. Ми лише опорні стіни не трогаємо місто металоконструкції. Все міняється, тому що на кожну і на комп'ютерний томограф, і на ангіограф, і на МРТ нам потрібні відповідні площаді, до яких ми мусимо притриматися, придержатися, бо при невиконанні нашого непритриманні ми не можемо включити відповідну апаратуру. А апаратура непроста. На капітальний ремонт лікарні виділено майже 12 мільйонів гривень. 8 – із державного бюджету, решта – з міського. Усі будівельні роботи тут мають завершити до кінця року. Далі завезуть найсучасніше обладнання. За його допомогою лікарі зможуть оперативно визначати діагноз та надавати пацієнтам невідкладну медичну допомогу. Яка людина би не був розумний лікар і так далі, як би він не знав всю свою роботу, але без апаратури відповідної важко оказати невідкладну допомогу. Все залежить не планового хворого, а ургентного. Все залежить від того, як поставили правильний діагноз і як швидко той поставили діагноз. Якщо поставили точний діагноз, швидко, швидко, ми йому можемо допомогти. Тому що дуже багато травм, дуже багато аварій, дуже багато всяких онкології і кровотежі і все інше. Влада Ужгорода значну увагу приділяє покращенню медичного обслуговування. У міській клінічній лікарні вже відремонтовано кілька відділень. Майже усі сімейні амбулаторії з новими системами водопостачання, каналізації, опалення та електромережами. Медичні заклади забезпечили сучасним діагностичним обладнанням, меблями та сантехнікою, а ще позбулися черг, бо діє електронний запис пацієнтів. Тож зі створенням нового підрозділу екстреної допомоги в Ужгороді медицина стане якіснішою і доступнішою усім. Це приймальне відділення, яке буде в нашій лікарні, воно буде саме сучасним в Закарпатській області. Будуть, я сконцентровані самі кращі працівники медичної галузі. Тому наше завдання, і це наш пріоритет, щоб жителі нашого міста, жителі нашого регіону мали сучасне, надійне медичне забезпечення. Влада Ужгорода одночасно з ремонтом центральної міської клінічної лікарні проводить до ладу і прилеглу до неї вулицю Грибоєдова. Тут вже проклали майже 650 метрів нових якісних водопровідних труб, якими постачатиметься вода до кількох медичних закладів. Тривають роботи з ремонту тротуарів та дорожнього полотна.